студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Марганецька громада знов була під ворожим вогнем. Російські окупанти вдарили з важкої артилерії, повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Агресор випустив по мирному населенню з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. На місці рятувальники обстежують територію. Зазначимо, прибережні населені пункти Нікопольського району під постійними ворожими атаками вже півроку. Середини липня рашисти практично щодня гатять з території тимчасово окупованого енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Першим постраждав Нікополь, говорить голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. 12 липня о 22-й касета РСЗВ «Град» накрила житловий квартал. В ту ніч росіяни відкрили рахунок вбитих мирних жителів. На сьогодні у своїх домівках та просто на вулицях міст та сіл через ворожі снаряди загинули 34 людини. Ще 145 мешканців Нікопольщини отримали поранення. Зеленодольській громаді допомагатимуть відбудовуватися після ворожих обстрілів американські партнери. Про це повідомив зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Протягом 6 місяців ця територія залишалася однією з найгарячіших точок Криворізького району. Ця громада від російських атак постраждала найбільше. Потрощені багатоповерхівки і приватне житло. Понівечені об'єкти критичної інфраструктури, дитячі садки, школи, лікарні та навіть церкви. Продовж наступних 3 років агентство США з міжнародного розвитку USAID надаватиме допомогу на відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури. Вже зараз організація передає термопоти, ємності для води та інше обладнання для пунктів незламності громади і комунальних підприємств. До слова, днями Зеленодольська громада отримала і потужний генератор для резервного живлення станції водопідготовки на випадок знеструмлення. Станція забезпечує водопостачання майже 9 тисяч жителів міста. Підтримував окупацію ворогом українських територій та виправдовував повномасштабне вторгнення РФ в Україну. СБУ викрила на Дніпропетровщині 2 прихильників руського міра. Один – мешканець Кривого Рогу. Запроданець неодноразово виїжджав на заробітки до Росії, де сформувалися його стійкі проросійські погляди. А після початку Великої війни зрадник публікував на сторінці у соцмережі пости з підтримкою путінського режиму. Ще один ворожий агітатор – мешканець Дніпра. Зрадник виявився працівником логістичного підприємства. У соцмережах колаборант називав українців фашистами та укронацистами. Та теж виправдовував російську агресію. Під час обшуків в оселях підозрюваних вилучено мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам наразі повідомлено про підозру. Їм загрожує від 3 до 5 років за ґратами. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень 2 російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436-2, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. 15 тисяч доларів іти за кордоном. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали чоловіка, який допомагав військовозобов'язаним виїхати за межі України. У вартість послуг входило визнання чоловіків непридатними до військової служби, зняття з обліку та внесення даних до інформаційної системи. За це потрібно було заплатити майже 600 тисяч гривень. Організатором схеми виявився 34-річний директор Нікопольського благодійного фонду. Йому повідомили про підозру. Фігуранту світить від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У Дніпрі 12-річного хлопчика збили на пішохідному переході. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Маршала Малиновського. Водій «Жигулі» їхав в бік Слобожанського проспекту. В цей момент перед торговим центром на «Зебру» вийшов школяр. Автомобіль не пропустив пішохода. На місці аварії була й мама постраждалої дитини. У міському відділку поліції повідомили, хлопчика легкі тілесні ушкодження. А на Амурському мосту легковик повис на відбійнику. Автівка рухалася на лівий берег Дніпра. Наче міст, водій «Шевроле» не впорався з керуванням і врізався у відбійник. Авто розвернула посеред дороги, частина машин повисла на металевій конструкції. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Чи є світло, підкаже QR-код. На Дніпропетровщині з'явилися спеціальні наліпки зі штрих-кодом. Така наклейка допоможе дізнатись про відсутність електрики, води та тепла в будинках. Поки що така опція від рятувальників доступна жителям Синельникового, Першотравенська та Межової. Знайти таку підказку за штрих-кодом можна буде у людних місцях. Осередок тепла, електрики та гарячого чаю. У Губинецькій громаді, що на Новомосковщині, облаштували пункт незламності. Локацію розмістили у дитячому садочку. Тепер місцеві можуть перечекати відключення світла там, де його забезпечують генератори. Підзарядити телефони, скористатися інтернетом або ж почаювати. У приміщенні є запаси води, аптечка та вогнегасник. Окреме місце виділили для зарядки гаджетів. Додаткові локації безпеки громада планує відкривати у старостинських округах. Закликає долучатися відповідальний бізнес. Ми готові приймати людей, напоїти чаєм, обігріти, дати можливість зарядити телефони, гаджети, павербанки та інше. І ми всім раді, адже тільки разом ми можемо здобути перемогу, допомагаючи друг другу. Пункти незламності для того, щоб людей підтримати, піддержати силу волі, настрій людям. Потрібні такі пункти. Для обігріву, перекусити трошечки щось. Майже 200 будинків Центрального та Чечелівського районів Дніпра будуть з опаленням навіть за умови знеструмлення. Про це повідомив черговий по місту директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай. Котельню, яка обслуговує ці ділянки, можна перепідключити на джерело альтернативного живлення, пояснює черговий. Тож, якщо світло вимикають, до прикладу, у першій групі, котельню приєднують до другої. Эта котельная оборудована у нас двумя вводами электрическими, основным и резервным. И при отключении электроэнергии, к примеру, по одному из вводов, котельная продолжает работать и обеспечивать людей теплом в результате того, что она переходит на резервный ввод. Ну, что еще сказать? Значит, эта котельная обеспечивает порядка 190 домов. Это часть Центрального и Чечеловского районов. Перевірив черговий по місту і те, як просувається ремонт теплотрас. На одній з ділянок були пошкоджені металеві опорні конструкції. Аварійна бригада укріпила стійки, аби ті міцно трималися. До слова, кожна виїзна група забезпечена генераторами, аби під час термінового виклику безперебійно усувати пошкодження. У міській раді закликають містян у разі проблеми з опаленням телефонувати за телефоном 068-144-81-20. Можуть заряджати до 20 гаджетів та рацій. З початку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери створюють саморобні павербанки для захисників. За основу слугує ящик для патронів. Їх зазвичай дають самі військові. Зовнішній акумулятор заряджається від розетки, автомобіля, а також сонячної панелі. Всі інші комплектуючі купують самостійно та за донати. Попит на потужні пристрої серед військових зростає, тож чим більше донатів, тим швидше волонтери зберуть нові павербанки. Яка собівартість одного такого пристрою в прес-центрі відкритого, розповів волонтер та електрик Ігор Кочет. Якщо це значить, під зовнішній акумулятор, тобто він виходить приблизно десь 7-8 тисяч гривень, це якби без акумулятора, тобто це під зовнішній акумулятор. Да? Якщо це внутрішній акумулятор, ну там половина вартості сам акумулятор і в залежності від того, якого об'єму. Черга зараз приблизно десь 20-25 павербанків в черзі, це те, що люди якби зробили замовлення, да? Ми намагаємося це швидше зробити. Ну, попит є, тут таке сарафанне радіо пішло, да? Тобто хлопці в частинах бачать ці павербанки в роботі, кажуть, нам теж такі потрібні. За нелегалів штрафу понад 200 тисяч гривень. Роботодавців, які не підписують трудові угоди зі співробітниками, чекають покарання за порушення трудового законодавства. Про це повідомила очільниця міської інспекції з питань праці населення Тетяна Янушкевич. Каже, вони слідкують із затримкою зарплати та інших виплат або не сплати їх в повному обсязі. Якщо роботодавець прострочив виплати більш ніж на місяць, викладе з гаманця понад 20 тисяч гривень штрафу. За недопущення інспекторів до перевірки, оформлення працівників на неповний робочий час і несплату ЄСВ більш як 107 тисяч гривень.
У Дніпрі працює 27 тисяч підприємств, де працює понад 410 тисяч містян та внутрішньопереміщених осіб, а ще понад 30 тисяч об'єктів, суб'єктів господарювання, це фізичні особи, підприємства, які також використовують найману працю в своїй діяльності. Загалом у місті біля півмільйона працюючих, і це найбільший показник за останні 5 років. На цьому я з вами прощаюся. Не перемикайте, дивіться далі прогноз погоди. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Українці, ми сильні та вільні. Крокуємо до перемоги разом.